У Запоріжжі ремонтують тротуари. Сьогодні роботи тривали по вулиці Гребельній. На ділянці працювала бригада комунального підприємства «ЛОАЖ». Планувала відновити близько 2000 квадратних метрів покриття. Загалом мали укласти 200 тонн асфальтобетону. Розібрали повністю, як ви бачите, старе асфальтобетонне покриття, яке було в плачевному стані. Ну, произвели отсыпку отсевом, выравнивание. Ну и теперь, сегодня будет происходить укладка непосредственно асфальтобетона. Асфальт будет здесь уложен марки «Г», тротуарный асфальт, толщина слоя 4 сантиметра.